Не вистачило метра, щоб врятуватися. У Дніпрі на Сонячному безпритульні собаки роздерли кота, який не встиг сховатися за парканом. А на проспекті Поля зграя загризла кішку, яка намагалася врятувати кошенят. У Дніпрі збільшилася кількість безхатніх тварин. Пропорційно зростає і їх агресія. В чому причина та як людям вберегтися від нападів хвостатих безхатьків? Поради знавців на поведінці тварин збирали журналісти «Відкритого». Нявкання та гавкіт розбудили пані Олену о 6-й ранку. Підійшовши до вікна, жінка побачила зграю з 15 собак, які шматували кішку. Вони окружляли кота, кошечку, і схватили її, і тіліпали її, перекусили, мабуть, щось її. Велика собака несла її в зубах і підкидала, і гралась, і потім отут от кинула її. І це таке буває. Йшла по цієї тропіночці і ось знайшла. Дуже жаль. Щодня у своєму дворі на проспекті Поля безхатніх собак бачить і пані Галина. Говорить, що вже не може жити в страху. Ми возмущені, страшно, що кругом бігають бездомні собаки. Вони вже нападають на людей, розривають кошок. Це нікуди не годиться. Ми просимо за всіх прийняти міри. Жити так невозможно. Історії про зграю собак на вулицях міста не поодинокі. Вже в іншому районі, на Сонячному, собаки загризли кота поруч з дитячим садочком. Пухнастому не вистачило метра, щоб заскочити за паркан та врятуватись. Люди переймаються, аби не постраждали й діти. Собаки такі великі. Отам от у нас варка, от та арку. Откуда вони? Ну, це що бездомні, то точно. Нам страшно, розумієте, вони ж бігають як... У зооконтролі констатують, ситуація з чотирилапими безхатьками складна. Від початку повномасштабного їх у Дніпрі стало в рази більше. З початком війни, на жаль, дуже багато людей виїхали, покидали своїх тварин, які згрупувалися в стаї. Дуже багато тварин з'явилися нових на тих районах, які були повністю всі собаки стерилізовані та провакциновані. Це є проблема. Також дуже багато тварин привезених з зони бойових дій. З початку війни до нас в КП «Зооконтроль» надійшло 3717 тварин. Це і переселенці, це і травмовані, це і загублені собаки, і з відлову. Зоозахисники виїжджають на виклики містян по кілька разів на день. Собак відловлюють, оглядають, стерилізують та чіпують. Говорять, в агресивній поведінці тварин винні самі люди, які підгодовують тварин у дворах поруч з під'їздами. Собаки визначають цю територію місцем харчування та захищають її. Цим ви наражаєте на небезпеку самих тварин, тому що вони не винні те, що вони захищають кормову базу, винні саме люди, які їх привчають. Тому можуть нападати на людей. Перше правило безпеки у дворах – годувати тварин подалі від людних місць. Якщо вже зустрілися з агресивною зграєю, голосно кричіть та робіть вигляд, ніби щось підіймаєте та кидаєте у бік чотирилапих, говорять зоопсихологи. Це відволіче собак. Собака хапає перше, що бачить перед собою. Якщо у вас є гаманець, шапка, ви можете кинути її, вона її зловить. У вас є час, ще секунду-дві подумати. Тікати від собаки заборонено. Собаки реагують на чітку мову. Якщо ви твердо кажучи, будете казати «ні», «стоп», «відійди», дає наголос, тоді собака це вас почує. І обов'язково повідомляйте про агресивні зграї до зооконтролю. Ніколь Савченко, Антоніна Чуйко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».